Володимир Кулюк, головний тренер Прикарпаття. Ваші враження після сьогоднішнього матчу? Чи ще вдалося, що задумувалось дійснити нам даному полі? Ну, в цілому не можна упрекнути футболістів. В першу чергу вони хотіли перемогти і два рази вели, але такі помилки, які ми допустили в другому голі, це наслідки. Один раз обрізали в центрі, потім другий раз в центрі і отримали гол. Жалко, хотілося сьогодні порадувати наших болівальників перемогою, і хлопці до того стремилися. Правда, деякі футболісти не виконали установку, деякі футболісти випали. Ми надіялися, що фланги у нас будуть працювати, що лівий, що правий. Ну, бачили, що більше ми працювали лівим флангом, була острота. З правим трошки було складновато. Ми знаємо Ринчака, як він може грати. Він не показав ті найкращі якості, що він вміє. Ну, я думаю, що це тільки початок сезону. Напевно, хвилювання було в першу чергу футболістів. Дуже хотів би подякувати болівальникам, що прийшли підтримати нашу команду. Команда «Авангард» дуже стабільна, хороша. Ми знаємо, що там є хороший тренер. І бачите, напевно, ми уступали у габаритах, бо дуже вони по суті нічого в наших воріт не зробили, як тільки стандарти. От ці подачі, ці боротьба, там дуже високі, здорові футболісти. От ми боротьбу програли і нам забили перший гол. І пару опасних моментів було в наші ворота, це з їхніх стандартів. Ну, радує одне, що Ігор Худобяк повертається у хорошу форму. Друга гра, другі два гола забив вже. І радує те, що є молоді футболісти. Це Цимотюк, я би його виділив, що пацан має хлопчик 18 років, старається, б'ється і б'ється на рівні з мужиками, які програли вже багато-багато років перший ліс. В цілому, можна сказати, що самовіддачу всім я задоволений, але результатом зрозуміло, що не задоволений, бо таку ігру треба доводити до перемоги. Значить, трошки не вистачило, напевне, хлопців досвіду, трошки не вистачило, напевне, якогось везіння, бо грати в більшості і вигравати 2-1, це треба просто доводити ігру до перемоги. І все би було нормально. Ну, я думаю, що це лише початок сезону, будуть всякі ігри, будуть перемоги, будуть поразки. Будемо старатися виправляти ці помилки, які ми допускаємо. І завдання у нас одне, завдання – це боротися за шестірку. І я думаю, що сьогоднішня гра підтвердила, що ми можемо боротися з любою командою. У нас команда «Авангард» не переіграла, але трошки хотілося кращого результату. Настрій зараз який більше негативний чи позитивний, це перше, друге, чи результат закономірний? Ну, результат може, я би сказав, закономірний, бо то ми грали до гола. По суті, ми перші забили 2-1-0, вигравали, вони зрівняли 2-1, вигравали, ми могли утримати перемогу. Ну, що маємо на футбольному полі, що то і є, тут не можна нічого сказати. Настрій який настрій? Настрій одне радує то, що ми почали думати про очки. От ми грали той сезон, ми всі бігли там спасати ігру, там нічия, ми на останніх хвилинах пропускали. І правда, зараз теж пропустили за 10 хвилин, але це вже така помилка тактична. Але в цілому радує те, що хлопці розуміють, от і першу ігру ми зіграли, і цю ігру, що нам потрібні очки, бо тому що в кінці сезону любе очко, воно буде на вагу золота. І я рахую, це найгірший результат з командою «Авангард», яка боролася в тому сезоні за шестірку, і ми достойно виглядали. Є запитання? Які плани на наступні два матчі болівальники фактично церкви не розпочався, аж там три тижні побачить? Це буде виїзд в Луцьк і ви знаєте, щось сказати про команди, всі команди сильні в першій лізі. Немає ні одних слабких команд. І я думаю, кожна гра буде отака на жилах. Якщо ми будемо боротися до кінця, якщо у нас буде той, як я завжди говорю на конференції, прикарпатський дух, самовіддача, то ми, звісно, будемо їхати за очками, що в Луз, що в Рух, яка різниця, який суперник. Є Волинь, значить, будемо готуватися до Волині, розберемо їх. Вони грають у неділю якраз з командою «Рух» у Львові. Ми будемо мати інформацію, ми підготуємося, побачимо слабкі, сильні сторони, зробимо висновки і, по суті, їдемо за очками. Нас не цікавить, що у нас, якщо зараз взяти, то 8 команд поставили завдання у Прем'єр-лігу.
Значить, треба грати з кожною командою і старатися перемагати. Получиться, не получиться, це вже друге питання, але я думаю, що все рівно наша команда досить непогана і ті помилки ми, кажу, повиправляємо і будемо пробувати привезти з Луцька очки, а там вже будемо готуватися до руху і так далі. Все, дякую.